Тарифи на послуги Луцьктепла в цьому опалювальному сезоні залишаться на рівні минулорічних. Це рішення підтримали сьогодні під час засідання міськвиконкому. Вони будуть діяти від 1 жовтня 2022 року до 30 вересня наступного року. Як пояснив директор підприємства Іван Скорубський, такому рішенню передувало прийняття закону України про мораторій у період війни на підвищення тарифів на послуги, які надаються виробниками тепла. Всі розрахунки на затвердження нового тарифу підприємство здійснило. Ріст витрат становить не менше як 5%, але разом з тим є законодавство, яке ми будемо дотримуватися. І відповідно сьогодні прийняте рішення буде говорити про те, що для лучан нічого не зміниться. Ми будемо виробляти, постачати, надавати послугу, але тарифи залишаться ті, які діяли в попередній опалювальний сезон. Як додав очільник підприємства, на прийдешній опалювальний сезон постачальник виділив на 10% менше обсягів газу, ніж було торік. Для нас, для виробників тепла, виклик вже є. Це мінус 5 мільйонів кубометрів газу. І вкрай важко буде ті обсяги, які доведені помісячно, рівномірно розподілити впродовж місяця, не знаючи, яка температура буде чекати. Припустимо, на старті місяця так треба передбачити температуру, яка буде на завершення місяця, щоб десь в помешканнях не було відчутно ось цих стрибків. На підприємстві зазначили, їм вдалося провести низку енергоефективних заходів, серед яких не лише встановлення 330 індивідуальних теплових пунктів, а й ремонт теплових мереж, зокрема найбільш проблемної ділянки на Соборності Кравчука. А ще встановлення пальникових систем та сучасного насосного обладнання на 5 котельнях. Всі ці заходи дозволять зменшити використання газу. На підприємстві анонсують, вже 15 вересня розпочнуть заповнювати мережі, бо ж не за горами жовтень, місяць, в якому стартує цьогорічний опалювальний сезон.